Дуже люби. А ви мене любите? Поліклінічка, там холодна водиченька. Все, я буду їсти нектарин. Ще їм нектарин і хватить з мене. Привіт. Люди, полайкайте. Це нектарин. Дякую. Що це я таке откусила? Не прокормите. Я багато їм. Давіта. Та не буде. Це нектарин. А що? А що? Да косточки у них одинаковые. Що ти реготиш, Віта? Десь персик приступився до забів. Тому що для мене нектарін це той самий персик.
Я была занята. Не скажу. Ну, пару щось там слава. А, тобі? Ти що, Сірко? 4 я вже мощуся. Да, Віта, завтра будете мене охраняти. Будете мене охраняти? Да, нектарин – то різновид персика, да. А чого Віта? Можливо, Віта, не знаю. Так як я завтра сама, я позатарювалася усім фруктами, позатарювалася, щоб завтра голодною не будь. Шоколадку купила собі, щоб завтра голодною не будь. Бачите, як я за себе переживаю. Ну да, я. На добу. Але я прийму клієнтів і поїду гуляти до батьків, а тоді вже там приїду. Сірко. Получиш. Да, Віта. А що від мене віддихати? Я дуже гарна дівчина. Да, Віта, а то й раніше. На 8 вже треба бути. Десь в 6 вставати. Типа буває всяке, но я така, що типа мене можна день і не чути. От я собі десь там сама хожу, чимось займаюся, там, либо клієнтів приймаю, або сижу типа на кухні, що-то дивлюся. Я навіть близько не сижу, навіть в одній кімнаті не сижу. Тобто, і мене не чуть, либо я щось там на кухні готовлю. От. Так, тільки можу щось подійти, спитати.
А чё 24 на 7, если Вин каждый день на работе? Ну, раньше, да. Я ж тобі кажу, то есть я там можу собі сидіти тихенько, що-то дивитися.